Зичу свят веселих вам, щастя, радості бажаю всім малятам і гостям. Ось ялиночка малята завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких іграшок прикрас. З Новим роком, з новим щастям я вітаю, діти, вас. Свято любе, свято красне, нам уже почати час. Зустрічать і пісню про ялиночку ми будемо співати. Ось я, яка ялиночка. Yeah.
Що я скажу ще? Важно, всім уважно слухати. Так. І діти сіли, і гості теж приготувалися слухати мене. Послухайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся? Я! Боже, які в мене розумні діти. Наперед усе знаю, що я хочу сказати. Молодці, зима. Так, і... Я на ялин бути на час, цю луку на полі. Дається кашкою усе, коли йде твій сніг. Ваня розкаже, Ваня розкаже. Здравствуй, білий пухнастий сніжок. Здравствуй, гостя, зима чарівниця. Викликай же на гірку малят, а мороз хай рум'яних їм лиця. Новоріччя настало, вітаємо ми вас із радісним святом, красуні зими. А ще? А ще я знаю, любі, тут весело у вас, пісеньку про зиму вже співати час. Так, а зараз пісня «Кришталева зима». На оцій лінії стаєш, на оцій лінії. Так, розбирай, швидко, беремо. Беремо. Не твої, я не знаю, де твої. Беремо, які дають. Держи. Давай. Так, розбирай. Хорошо, але буде. Але?
подняли. Щоб допомогла мені з лісу вибратися. Добрий день, мої любі малятка, любі хлопчики і дівчатка. З Новим роком, з новим щастям. Всім бажаю будь здоровим, не скучати, не хворіти, розумнішати, міцніти. А щастить усім днів року, кожен день нового року. Ой, на себе. Спасибі мені досі, що до нас прийшов. Ти вже старенький. Шов до вас я дуже довго, всі стоптав доріжки. Так, дідусь. Сяду я на стільчик і відпочину трішки. Ну, сідай, будь ласка, великий стільчик тобі. Ти нас великий, дід Мороз, великий стільчик, відпочивай. Поки ти, дідусь, будеш відпочивати, а наші діти прочитають про тебе вірші, а ти уважно послухаєш. Добре, дідусь? Так, отак сідай ближче. І вірші розповідати, а зараз я почую. А чи загадки ви вмієте відгадувати? Так. Зараз я побачу, перевірю. Ходить з палицею дід, такий як я, і кличе на рід, і кладе на річці лід. Срібним пензлем залюбки розмальовує шибки. Хто такий малює шибки? Дід Мороз! Ну, молодці, дітки, відгадали цю загадку. А ну ще одну, відгадайте? Так! Зараз я побачу. Через гори і долини поспішав я до лісу і зробив, чи не малий я крок. Хто ж це, дітки? Дід Мороз! Мороз! Цю відгадали. Шукай, дідусь, вони тебе не відпустять, поки ти нам подарунки, дітей подарунками не почастуєш. В тебе рукавиця була, а ну шукай, дідусь, що ти там щось тягнеш, щось... А що значить є? А ну доставай, що там є? Звірята були, так нічого не бачать, ти вже кажеш, що там є, а ну доставай. Ну давай палець уже. Точно щось є. А ну, Снігурка, зима, допомагайте дідові шукати. Що він там шукає, порпається? Допоможи, ти вже старий, нічого не бачить. А ну, шукай, що там? Ні, ніхто не йде. Тільки Снігурка не бачить. Ну, дідусь, давай цю рукавицю, що ти там вже знайшов чи ні? Якась торбина. А ну, ти не що там ті торбини? А ну, шукай, порпається. Діти, а що ти там, дід Мороз? Ану, діди, всі гарні.
мороз розсилиться. Зараз тобі мороз розсилиться, зараз. Бачите, який дідусь чарівник? Чарівник, були в рукавиці, там нічого не було. Тут дід мороз щось почакував і з'явилися... Подарунки. Так, ну, тоді дід мороз зараз те, їх що, роздавати дітям? Так, хто допоможе? Снігурка і зима. Ану, виходьте, дівчата. Роздавайте, дітям, Настя. Давайте, дітям, молодіжку. Давай, Настя, давай. Беріть, давай, Наша, тебе в руках. Наша, роздавай. Роздавай, Наша. Давай, Настя, давай, лізь, давай. Мамочка, дай голоюлку. А ти пошик, дідусь. Ой, дідусь, порадував ти малянки. Доброї дітки вам подарунки. А що дідові треба сказати? Скільки б ми співали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. Хай вас від нас все буде гора. Щоб ви і ми щасливі були. Хай радісно буде у вашій сім'ї. Хай злагода буде у вашій сім'ї. Радісно на серці, повно на столі. Прощавайте, друзі, зичей вам у плін. Щастя вам бажаю. Дякуємо. Роза. Дякуємо. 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 Дяк